На полях поблизу Теофіполя пшениці збирають по 63 центнера з гектара. Земля отримала достатньо міндобрив, сіяли, як книжка пише, і нива віддячила сторицею. Що дасть можливість розрахуватись вчасно і в повній мірі з нашими пайовиками, які дали нам землю в оренду, і також виростити в майбутньому теж досить хороший врожай. Тепер головне – зерно зберегти. У Теофіпольському районі це ще було проблемою, а вже цієї осені запрацює новий елеватор. Його побудував Теофіпольський цукровий завод за власні 55 мільйонів гривень. Звели у рекордні терміни. Загальна потужність елеватора – 62 тисячі тонн зерна. На 1 вересня буде здана перша черга, ми бачимо, це сушки перші два сілоса, а до 20 вересня, 1 жовтня, ми закінчимо першу чергу, це 30 тисяч тонн зберігання і прийомки зерна. Подальшому рік ми попрацюємо і подальшому допрацюємо, доставимо до планової нашої проєктної 62 тисячі тонн. За один рік близько 100 тисяч гектарів землі, яка пустувала десятки років, введено в сівозміну, а тому виникла потреба сьогодні в сучасних зерносховищах. По області таких 7 структур сьогодні займаються будівництвом даних комплексів різної потужності від 5 тисяч до 60 тисяч тонн. Більша частина хлібу у коморі. Тепер аграрії думають про наступний врожай. В області вже заготовили третину необхідних міндобрив. Цього року їх внесли 88 кілограм на гектар. Це також кращий показник в державі. І особливу увагу приділяють якості насіння. Ми сьогодні наполягаємо, щоб мати в перспективі прибавку урожаю, щоб кожен гідний господар сіяв якісним зерном. Не нижче другої репродукції, бажано, звичайно, сіяти еліта, перша репродукція. Сьогодні святцю ми на території складу перебуваємо, ще раз пересвідчити, що саме в цьому господарстві ці роботи проводяться в комплексі, що приємно відзначити. Я думаю, що завеземо еліту, нові сорта появляться, йде засипка насіння озимих, з озимим трошки проблема, але ми елітний стан, репродукційний стан озимої пшениці обов'язково поправимо. Вже за місяць аграрії розпочнуть сіяти озимі культури. Клин під ними планують збільшити на 5 тисяч гектарів і довести загальну площу до 255 тисяч. Юрій Курочка, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.